Фармадол. Забудь про головний біль. Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні оглядаємо карту бойових дій за 12 січня. Станом на цей момент, власне, на день 12 січня, маємо найбільше повідомлень, які нас хвилюють і привертають нашу увагу із району Бахмута і Соледара, де ситуація залишається вкрай напруженою, складною. Бої тривають безпосередньо в місті Соледар, на його західних околицях. І ситуація за останню добу змінилася. Маємо нові дані, нові деталі. Вдалося зупинити просування там ворога, але на окремих ділянках дуже-дуже складною залишається ситуація. В Бахмуті так само бої тривають, особливо на південних околицях і на південь від міста в районі Кліщіївки. Тому там так само приділимо певну увагу і цьому району. Ну і маємо трохи добрих новин від Креміної, від Сватового, з цієї ділянки фронту. Так само заглянемо і на Луганщину в сьогоднішньому огляді. Ну а перш ніж розпочати огляд карти, я подякую кожному нашому глядачеві. Наша велика аудиторія із сотень тисяч глядачів з нами. Дякую кожному з вас за ваші коментарі, за лайки під відео. Це важливо для того, щоб наш контент, наші огляди бачило якомога більше людей на YouTube. Тому і сьогодні прошу вас не забувати ані про коментарі, ані про вподобайки під відео. Що ж, почнемо оглядати карту, не витрачаємо намарне часу і почнемо із Білгорода. Власне, не з території України, а з Запоребрика маємо новини. На початку впав дуже дорогий унікальний, як його росіяни називають, безпілотник у передмісті Білгорода у поселку Сєверний. От таке селище Сєверний. Це фактично вже початок міста Білгород. І там з'явилися кадри вечірні, от з учора, вечірнього падіння цього безпілотника. Форпост, коштує він приблизно 6 мільйонів доларів, як кажуть. Це такий рідкісний птах у зведеннях нашого генштабу. Іноді форпости збивають і є, трапляються такі моменти. Ось бачимо уламки цього форпоста. І що цікаво, до нього була прикріплена коригована бомба КБ-20С, тобто він не тільки розвідувальну, так би мовити, місію виконував, а міг і завдавати ударів. Міг, власне, влучати по якихось об'єктах української інфраструктури вже на Харківщині. Ясно, що прямував цей безпілотник якраз на територію України, але пролітаючи над Білгородом, щось пішло не так. Він впав і впав на лінії електропередач. Там на кадрах ви могли бачити іскри, сніп іскор, який посипався від того, що обірвалися дроти, закоротили вони. І от частина Білгорода, його околиць, залишилась без електроенергії. Вчора це той випадок, коли якраз українці не мають жодного відношення до теракту, до удару. Самі росіяни все зробили, всю роботу зробили самі. От їхній новітній сучасний безпілотник просто не долетів. По суті, цей форпост – це російська копія ізраїльського дрона Searcher, або той, що шукає, шукач, так, Searcher МК-2, і цю от свою версію розвідувального форпоста з 12-го року росіяни почали збирати. Зараз досить його часто, регулярно використовують у війні проти України, але орлани – це все ж таки більш такий частий гість на наших теренах. І от в новому зведенні нашого генштабу теж є повідомлення про збитий орлан-10 на південному напрямку, а ще наші війська повітряні прозвітували про збиття Су-25 штурмовика на сході, десь на східному напрямку, і К-52 вертольота. К-52 і Су-25 – це вже за останній тиждень, якщо не помиляюсь, напевно, по три таких вертольоти і літаки вдалося збити нашим повітряним військам, отож ворожа авіація не почуває себе безпечно в українському небі. Гаразд, перемістилися ми у район Куп'янська і Сватового. Тут загалом на північ від Куп'янська ситуація більш-менш спокійна, але варто стежити за районом Дворічної. Ось тут, де в селищі Дворічна, в селі Дворічна пролягає лінія розмежування біля Гряниківки, Вороб'ївки та Вільжанки. Тут можуть, власне, активізуватися події, бойові дії, оскільки це важлива траса, яка веде на північ з Куп'янська, із Харківщини в бік Росії, і по цій трасі з Лимана Другого, який досі залишається окупований, можуть і росіяни активізуватися наступати, і, власне, українські сили продовжувати контрнаступальну операцію в цьому районі. Загалом тут лінія розмежування по річці Оскіл пролягає. А ось далі південніше
нас цікавить загалом ось цей район Новоселівське, Берестове, Крохмальне, де постійно теж відбуваються якісь бої. Останнім часом затища, принаймні наш генштаб звідси нічого не повідомляв, але це вже та ділянка траси, яка веде безпосередньо до Сватового. І тут, власне, коли почнеться активна фаза звільнення Сватового, нашої наступальної операції, то за Новоселівським треба стежити. Недаремно тут росіяни розташували і свій окремий мотострілецький батальйон «Ветерани» 60-й і мотострілецьку дивізію, власне, її підрозділи. Тут же починається, власне, на карті присутність цих от свинок, місць позиції, власне, російських окупаційних військ. Як бачимо, тут загалом зменшилася сіра зона, і впритул обидві сторони одна до одної розміщуються і воюють, обстрілюють одна одного артилерію, відбуваються локальні бої. Район Андріївки, Стельмахівки так само відбито було ворожу атаку за минулу добу. Загалом кількість ворожих атак на Луганщині за минулу добу у зведенні нашого генштабу звелася лише до двох. Це Стельмахівка, де було відбито атаку, це цей район, який ми щойно оглянули, і так само Кремінна. Всі найбільш такі гарячі активні дії ось на цьому Лиманському напрямку відбуваються безпосередньо у районі Кремінної, в наближенні до Кремінної. І є повідомлення про те, що сили оборони відбили в районі населеного пункту Кремінна ворожу атаку. Ну, ясно, що Кремінна поки що не звільнена, там перебувають окупанти, але до неї дуже близько підібралися українські сили. Це видно і на цій карті від Deep State, яка оновлена станом на сьогоднішній день, на ранок сьогоднішнього дня. Ось тут із півдня дуже близько вже до Кремінної перебувають передові українські підрозділи. Якщо брати, наприклад, ту ж саму Сірозону, де відбуваються бої, тут до Кремінної, ну, менше 3 кілометрів, насправді, 2,5. Однак це та територія, де ще не закріпилися українські сили, за неї йдуть змагання, йде боротьба, йдуть бої. Це ліси на південь від Кремінної. Що стосується лісів на північний захід від Кремінної, ось ця така зелена пляма, то тут присутні ще росіяни, їх звідси досі не вибито. І важливі події розвиваються зараз, відбуваються в районі Червонопопівки Піщаного, де от росіяни намагаються покращити своє становище, відтіснити українські війська якомога далі на захід від цієї траси в районі Червонопопівки. Під вогневе ураження ворога Червонопопівка, Площанка, це село, яке північніше розташоване, теж потрапили за минулу добу. Отже, вони росіянами не контролюються. Наш генштаб повідомив, що ці два села ворог обстріляв. Ну, на мапі Deep State тут не внесено таких змін, що Площанка, Червонопопівка – це сіра зона. Мабуть, є замало доказів, щоб так вважати, окрім зведень генштабу про обстріли, ми, в принципі, з цього району більше нічого не маємо. Що стосується Діброва і Кузьминого, це два села на південний захід від Кремінної, сусідні два села з Кремінною, то тут ми бачимо Діброву і далі в сірій зоні, Кузьмине частково окуповане ворогом. Наш генштаб теж повідомив, що і Кузьмине, і Діброву росіяни знову ж таки обстрілювали зі своєї артилерії. І тут ми можемо поглянути коротко на мапу від американського оглядача, якого звати в Твіттері Дефмон, це такий ветеран, власне, який працює із відкритими даними. Ось що він малює, які лінії він малює в районі Кремінної, це цікаво, це буде наша альтернатива сьогодні до мапи Deep State, хоча загалом тут всі лінії збігаються. Те, що ми бачимо обведено червоним, такою цілісною червоною лінією, це та територія, де росіяни закріпилися і яку вони наразі контролюють. Це Житлівка, яка на північ від Кремінної, сама Кремінна, і ліс на захід від Кремінної. Ось це темно-зелена кругла пляма. Тут присутні росіяни, російські окупанти. Пунктирна лінія червона – це та зона, де росіяни мають перевагу і де вони не допускають присутності українських військ, тобто постійно там контролюють, ведуть активні бойові дії, володіють ініціативою. Далі починається коротка сіра зона, в кілька кілометрів, та якби нічийна зона, де ведуться постійні бої, зіткнення, вилазки розвідників, сил спеціальних операцій тощо. І далі у нас йде пунктирна лінія синя, де присутні українські війська, де вони володіють ініціативою. Це ще не деокупована територія, але там є українці присутні. Це йдеться якраз межа вздовж Діброви і вздовж невеличкого села Кузьмине, яке сусідує із Дібровою. Отож,
Діброву і Кузьмине не контролюють росіяни, але це сіра зона. Тут так само українці ще не закріпилися. Таким чином, до Креміної у нас залишається не дуже багато, власне, дистанції, не дуже велика відстань. Це менше 10 кілометрів з усіх напрямків. Від Червонопопівки, можливо, це рівно 10 кілометрів, а від заходу і з півдня це ще менша дистанція, це кілометрів 7 від закріплених наших позицій і, відповідно, 4-3 кілометри на ділянках від сірої зони. З'явилося відео роботи наших артилеристів безпосередньо в районі Креміної, які працюють гаубицями виробництва США. М101 – це гаубиця, яка використовує 105 мм калібр, і дальність роботи є 11 кілометрів. Тобто навіть із цих гаубиць 40-х років досить таки зручно накривати ворожі позиції в районі Креміної. Я пропоную послухати трохи наших артилеристів, які з гумором розповідають, як ворог плутає їх з поляками. Вважає, що якщо люди українською спілкуються, то це відразу ж таки поляки. Слово нашим військовим. Ця розвідка перехватила розмови росіян, які говорять, що заїхали якісь жорсткі польські мінометчики і не дають типу, їм спокою. Каже, гади обстрілюють, каже, нема спокою одних. Оце ми так працюємо, стараємось. Шискеко на Лівшеко польський. Хай живе Україна! Увага, постріл! Це гармата М101 американського производства, випущена 42-43 рік. Ну, на свій год, на свій рік. Дуже гарно працює, дуже швидка скорострільність, 105-й калібр, що немаловажно. Добре б'є на 11,5, 11,200 десь. Бистре наведення, бистре заряджання, бистре комплектування і гарний результат. Ось так хвалять ці гаубиці американські наші артилеристи, кажуть, що зручна штука, зручна зброя, легко з нею працюється, і якраз дальності вистачає, щоб працювати по ворожих позиціях в районі Креміної. Наразі бачимо, що хоча морози вже й прийшли на Луганщину і на Донеччину на схід, однак поки що активної фази, власне, масованої якоїсь операції в районі Креміної чи Сватового ми не спостерігаємо. Мабуть, у Генштабу є якісь свої міркування з цього приводу, коли розпочинати таку операцію, такий наступ, тому уважно будемо стежити за Креміною. Білогорівка, у нас ми переміщуємося, власне, вже на південь і на інший бік Сіверського Донця. Тут ситуація вже в нас змінюється, відповідно, тут вже ворог більш себе впевнено почуває. Білогорівка у нас тримається, тримається її оборона, але ворог останнім часом намагався обійти її з півдня, із району села Золотарівка, Верхньокам'янка, два села, і наступати в бік Верхньокам'янка. Ми бачимо ось цей от виступ, такий невеличкий, який вказує на спроби росіян якомога далі на захід просунутися. Ми відмотаємо трохи таймер тут в цей бік. Побачимо, що з 9 на 10 грудня цей виступ з'явився на карті, тобто фактично ці атаки тут в Золотарівці і далі продовжуються, але за останні два дні нема підтвердження, що ворог хоч якось просунувся. Це район Білогорівки. В районі Спірного атаки відбувалися ворожі без просування. Ну і далі рухаємося в бік Соледару, безпосередньо Берестове, Білогорівка, Донецька. Ми бачимо, що тут теж є вказівники на ворожі атаки, але немає змін. Біля цих сіл є в нас зміни вже безпосередньо в районі Соледару. Навіть Яковлівка в нас без змін залишається, і це добре, що на Роздолівку ворог поки що не просувається і немає таких можливостей. Не всі свої сили росіяни сконцентрували безпосередньо на околицях Соледара і вже в районі міської забудови Соледара. І ми бачимо, що ситуація на півоточення Соледара зберігається. Не вдалося розблокувати місто ані з півночі, ані з півдня. Ці двоє таких щупалець ворожих нависають над містом, і якщо ми зараз використаємо інструменти для виміру дистанції, то побачимо, що, так би мовити, ділянка, через яку можна виходити з міста або проводити контрнаступальні дії, де ще не зімкнулися два ворожих фланги.
становить приблизно 1 кілометр 300 метрів, трохи більше кілометра. Відповідно, така коротка ділянка фронту прострілюється повністю і мінометами, і крупнокаліберною зброєю, і артилерією ворожою. Дуже небезпечно тут працювати і діяти. Фактично, такого місця для масштабних маневрів в Соледарі немає. Залишається велике питання, що відбувається в цій сірій зоні зараз, безпосередньо в центрі Соледара і ближче до його західних околиць. Так виглядає, що окупанти за останню добу, з карти так виглядає, з її даних, що окупанти за останню добу просунулися з півдня до Соледара. Це район залізничної станції, вокзалу, кількох соляних шахт. Ось тут ми бачимо ситуацію станом на вчорашню добу. І підтвердилось те, що окупанти мають тут успіхи на південному фланзі. Просунулися вони значно ближче до міської забудови Соледару і, відповідно, звузили територію, яка зараз не зачищена і не окупована. Відповідно, ось тут, де залізнична станція, вже присутні окупанти, вже вони підтверджена їхня присутність, тобто вони окупували залізницю в цьому напрямку. Цей виступ – це, власне, ЦНАП і квартал міської адміністрації, адміністративний квартал. Звідти з'являлися ворожі відео, спочатку від колишньої школи, школа номер 14, навіть не колишня, просто там ЦНАП облаштовано. Там з'являлося відео з вагнерівцями, а відразу ж напроти, на тій же вулиці чи сусідній вулиці, розташована міська адміністрація. Зрештою, ми можемо цей район розглянути в деталях на мапах від Google, які мають кращу роздільну здатність. Зможемо збільшити тут територію Соледара і побачити точно, що тут відбувається. Отже, тут у нас залізниця, залізнична станція, вулиця Привокзальна. Тут окупанти точно присутні, це підтверджено. І якщо ми рухаємося в центр міста, бачимо стадіон, який поки що залишається, так би мовити, умовно сірою зоною. Невідомо, що тут достеменно станом на цю хвилину. Але ось буквально кілька сот метрів на схід від стадіону. Це Соледарська міська рада і ось ця будівля, я її позначу зараз на мапі. Ось ця будівля – це ЦНАП. Власне, тут звідси з'являлися відео з окупантами. Тобто вони просунулися в центр міста, це однозначно. Що ще окупанти заявляють? Що вони з півночі зайняли Юрчину гору. Це ми вчора коротко згадували про цей район. Це зелена пляма така, це підвищення, пагорб, який має серед місцевих назву Юрчина гора. І це стратегічно важлива висота, оскільки звідти відкривається огляд на весь Соледар і його околиці, і звідти можна вести вогонь на певну дальність. Поки що ми маємо, власне, із ворожих джерел твердження, заяви, що Юрчину гору вони захопили, окупували, і так само дійшли аж сюди до амбулаторії. Якщо вони дійшли до амбулаторії, захопили, це не підтверджено поки що, то ситуація непроста виникає, оскільки тут залишається буквально ось ці три вулиці, які ворогом не контролюються, не зачищені, не окуповані, які дозволяють відхід на захід або якісь інші маневри в західному напрямку. Що там в амбулаторії зараз відбувається, так само сказати не можемо. Треба чекати більше даних, більше підтверджень. Повертаємося на мапу від Deep State. І, власне, розглядаємо цю ділянку вже на Deep State карті. Отож, Юрчина гора – це теж зелена ця територія. Тут показана як неокупована територія. Амбулаторія – це у нас оці прямокутнички тут. Тобто, фактично, вагнерівці стверджують, що вони зовсім замкнули тут оточення і залишається буквально ось ця вулиця, вся дорога, щоб можна було рухатися, пройти. Ну, це майже нічого, тобто, в такому випадку. Відповідно, Будемо чекати більше деталей Соледара. Наразі ситуація непроста, загрозлива. Бої у нас тривають, відповідно, на західних околицях Соледара. Це Краснополівка. І це залізнична станція ось тут, яка називається Сіль. На карті вона зображена як територія, контрольована українськими військами. Бачимо, сіра зона от впритул до неї доходить. Відповідно, Краснополівка, ось ця дорога, яка веде на північ до Сіверська з Благодатного. Благодатне теж ворог не контролює. І, відповідно, наші війська на захід відійшли. Тут пролягає вже, протікає річка Бахмутка, яка тече на північ до Сіверського Донця. І ця річка, як і залізничні колії, які огинають Соледар із заходу, стають
стають фактично лініями оборони. Зараз по них буде вибудовуватися лінія оборони. Чи рішення про те, щоб відійти на ці рубежі, прийнято нашим генштабом, чи ні, ми так само не знаємо. Чи наразі відбуваються спроби відбити якусь частину території Соледара. Це, власне, ті рішення та інформація, на які нам треба трохи зачекати. Однак ми бачили учора від деяких українських військових з'являлися відео Соледара, зокрема, станом на цей ранок військовослужбовець з позивним «Мадяр», який відомий в Телеграмі, відомий на Ютубі, він командир окремої тактичної групи аеророзвідки «Птахи Мадяра» називаються, вони коригують роботу нашої артилерії, 45-ї, зокрема, артилерійської бригади. Мадяр станом на цей ранок написав, що поганих новин Соледара на цю хвилину немає, як із Бахмута, і опублікував велике відео, хвилин на 14, де наша артилерія працює по вагнерівцях, і там просто крошить ворога нещадно. Це от свіжі кадри з вчорашнього дня. Ми не можемо ці кадри показати зараз, я просто всім рекомендую на телеграм Мадяра зайти їх подивитися. Чому не можемо? Тому що YouTube просто це заблокує. Бо там все всіяно трупами вагнерівців, видно, як вони переміщаються по Соледару, як їх наша артилерія накриває, і просто результати цієї роботи нашої артилерії, вони вражають. Дуже точно б'ють наші артилеристи, і ворог там внесе величезні втрати. Тобто, коли ворог намагається сфокусувати нашу увагу на тому, що українці несуть втрати в боях за Соледар і Бахмут, то слід пам'ятати, що наступаюча сторона, російська сторона, несе значно більше, в рази втрати, і це та ціна, яку платить російська сторона у боях за Соледар. Крім того, важливо розуміти, що у Соледарі задіяні не лише вагнерівці, як Пригожин хвалився, а також і російські регулярні частини, десантників, штурмових військ. Просто Пригожин не хоче цього визнавати, оскільки зараз там внутрішньо видова боротьба з Герасимовим, Шойгу відбувається і так далі. От зняття Соровікіна і його заміна Герасимовим – це те, що ми бачимо, верхівка айсбергу цієї боротьби. Крім того, наше командування спеціальних сил операцій ЗСУ теж опублікувало відео нищення ворожих військ у Соледарі. Їх накривала артилерія наша і точка У, навіть ракетний комплекс тактичний було застосовано. Наші сили спеціальних операцій прозвітували про знищення понад 100 окупантів в результаті ось цієї операції, яка була зафільмована, і два кулеметних, два мінометних розрахунки. Тобто ворог несе значні втрати, однак попри це кинув усе, що має в цьому районі на Соледар, намагаючись обійти Бахмут з півночі. Важливо, що не вдалося окупантам зайняти Красну Гору. Тут вони були зі значними втратами. Вони відійшли, були відбиті їхні атаки, і Красну Гору нам вдалося втримати, хоча за неї далі продовжуються бої. Красна Гора – це важливо, тому що вона впритул розташована до траси на Слов'янськ, і звідси з Підгороднього росіяни, зокрема їхні десантники тут присутні, намагаються наступати на Парасковіївку і Красну Гору, тримають наші сили, перехрестя в районі Ягідного, Парасковіївки і Красної Гори, яке важливе для того, щоб сполучати наші сили із Бахмутом. Так? Тобто це логістично важливе перехрестя, і за нього зараз точаться бої. Крім того, ситуація на північ від Соледару, Роздолівка, Благодатний і інші населені пункти теж важливі, бо звідси йдуть усі транспортні артерії на Сіверськ. Тому наразі бачимо, що точаться бої за Краснополівку, за залізничну станцію Сіль, ось тут на північний захід від Соледару, і по руслу ріки Бахмутки, по трасі через Благодатне. Фактично, такою є реальна ситуація. Що пишуть росіяни про Соледар в своїх телеграм-каналах, їхні пов'язані з вагнерівцями і з іншими воєнкорами. Канали пишуть таке, що касається передмістя між Соледаром, Артемовським, це Бахмут по-нашому, Красная Гора і Парасковіївка, поки не взяти. Ну, це поки, це вони пишуть. Ми віримо, що вони взагалі не будуть взяті. За них ведуть бої російські десантники, наступає з Подгороднього. Ну, це оцей район, який ми щойно оглянули. Таким образом, говорить о нашому повному контролі над Соледаром рано. Отож, самі росіяни визнають, що вони Соледар не контролюють, що тут точаться бої, однак вони зайняли за минулий день південну частину окраїни і північну частину, також прорвалися до центру міста. Це ми констатуємо з карти. Далі будемо дивитися, як ситуація
ситуація буде розвиватися у цьому районі. Тож, поки що рухаємося до Бахмута безпосередньо, дивимося, що відбувалося у нас тут. Зміна на східному фланзі, тобто на східних підступах до Бахмута, у нас не відбулося. Констатуємо, що атаки продовжуються ворожі, однак вони, інтенсивність їхня трохи зменшилася, оскільки значні сили ворога було перекинуто в район Підгороднього і Соледара. Всі штурмові дії найактивніші тут продовжуються в районі Кліщіївки. Тож тут прагне ворог обійти вже Кліщіївку, в лоб їм теж не вдається взяти це село. І бачимо, що останнім часом активність спостерігали ми на південь від Кліщіївки, від Андріївки, рухалися по трасі, яка веде на Курдюмівку, от в північно-західному напрямку вороги. Це ситуація на 10 число, це на 11 число, це станом на сьогодні. Тобто просування ворога ми тут не бачимо, навпаки, вони були зупинені, ці спроби штурмів. І спроба перерізати трасу або вийти на неї, чи вийти на вогневе ураження траси Костянтинівка, Іванівський, Бахмут, у ворога ці спроби є невдалими. Крім того, в нас з'явилися фото і Бахмута, і Соледара із супутника «Максар». Можемо зараз на них поглянути. Як виглядають зараз поля у цьому районі, от якраз дороги, перехрестя біля Бахмута, біля Соледара, нагадують якийсь місячний пейзаж, всіяний кратерами від метеоритів. Це так виглядали будівлі в Бахмуті, це так вони виглядають сьогодні, їхні скелети, залишки, руїни. Це один із мікрорайонів Соледара, якщо не помиляюся, п'ятиповерхівки, які зараз фактично знищені, згорілі, обстріляні і напівзавалені. Отже, це ті свідчення російських звірств, як звільняє руський мір міста Донбасу, міста Донеччини, просто їх стираючи з лиця землі. Крім того, не забуваємо про трагічну новину вчорашнього дня. У Соледарі підтверджена загибель одного із британських волонтерів, звати його Крістофер Пері. І канали вагнерівців з посиланням на Пригожина написали, що вони знайшли тіло Крістофера Пері у Соледарі. Це один з двох британців-волонтерів, які зникли ще 6 січня. Їх активно шукали, з'являлися репортажі про них у британських медіа, BBC, Sky News і так далі. Дуже багато було розголосу. І ось опублікували вагнерівці в своїх телеграм-каналах документи Крістофера Пері як волонтера, його паспорт британського громадянина, а також опублікували паспорт іншого британця Ендрю Бекшоу. Ми зараз можемо подивитися на ті кадри, які з'явилися вже у соцмережах російських. От опублікували, зокрема, саме фото Крістофера Пері. Написали, що він там був зі зброєю, що він найманець. Це все брехня. Є дуже багато кадрів того, як Пері і Бекшоу саме волонтерили, допомагали людям евакуюватися, підвозили там їжу, воду, медикаменти в Бахмут і в Соледар. Ось ці кадри якраз із британської і преси, з британського медіа. І, власне кажучи, ніколи вони не були зі зброєю, не воювали, однак вбили вагнерівці. Самі зізналися в тому, що вбили Крістофера Пері, назвали його найомником. Що з Ендрі Бекшоу, яка його доля наразі невідомо. Це старший чоловік, от який там їм приблизно під 50 років. От, і, відповідно, є його паспорт, який знайшли разом з тілом Крістофера Пері, його колеги. Однак про долю самого Бекшоу нам невідомо. Тож російські злочинці, окупанти, виродки вбивають також волонтерів, причому іноземців так само, британці не щадять нікого, вони всюди бачать одних найманців. Ну, ми бачили вже по Креміні, що там українських артилеристів поляками вважають, тому про що можна далі говорити. Тож в Бахмуті ситуація контрольована, але складна, ну, але значно краще, ніж в Соледарі. Про Кліщівку ми поговорили, проривів ворога не відбувається. І далі рухаємося у район Авдіївки і Мар'їнки. Тут дуже коротко були спроби ворога атакувати в районі, власне, Первомайського, Невельського, Водяного. Немає тут руху, тут все зупинено, тримається наша оборона. Контрольована ситуація, тобто нічого подібного, як в Соледарі, тут не спостерігається. Так само в Мар'їнці ворог зупинився на тих же рубежах, що й декілька тижнів тому ми бачили, і тут без руху, карта абсолютно. Вугледар так само спробує збурити суспільство якимись заявами, що тут росіяни активізувалися, почали атакувати. Не мали жодного підтвердження, і за останні декілька діб тут
тиша загалом. Навіть у цій Новомихайлівці так само нічого не відбувається за останню добу. Щодо запорізького напрямку, Запоріжжя обстріляли ракетами, пошкоджені там були приватні будинки, напевно, С-300 знову запустили, але, на щастя, без постраждалих. Ну і так само з'явилися кадри з Бердянська, тут є значок авіабази, аеропорт Бердянськ. Власне, там росіяни намагаються облаштувати нове гніздо для своїх вертольотів, гелікоптерів. І кадри супутника засвідчили появу там 17 вертольотів, гелікоптерів ворожих. От К-52 був збитий цієї доби, не знаю, чи він саме на цьому напрямку був знищений, кажуть, що на сході. Але чому Бердянськ? Тому що він найдалі від лінії фронту. Ми можемо тут, власне, поміряти відстань від Бердянська до території, яку контролюють наші війська. Це 94 кілометри по прямій, отже, хаймарси не дістають, але дістає інша зброя, безпілотники, там якісь інші засоби можна задіяти, щоб уразити цей аеродром. Якщо ми дістали до Рязані, дістали до Саратова, то й до Бердянська дотягнемося. Пам'ятаємо, що ще нещодавно під час цієї військової кампанії точка У знищила десантні кораблі в порту Бердянська російський. Вони дуже красиво горіли і палали. Мелітополь, який так само порівняно далеко, він трохи ближче, ніж Бердянськ до лінії фронту, теж постійно щось стріляє, вибухає, тобто і диверсанти можуть спрацювати, і безпілотники. Тож Бердянськ росіяни намагаються перенести свої авіабази з Мелітополя, щаплинки, ось тих населених пунктів, які ближче до лінії фронту, щоб убезпечити свої літаки чи вертольоти від ураження з боку українців. Друзі, на сьогодні це весь наш огляд. Власне, всі найважливіші новини, які стосуються карти бойових дій і ситуації на фронтах. Я сподіваюся, що вам ця інформація була важливою, корисною, цікавою. Якщо так, то не пожалкуйте поставити лайк під цим відео, написати свій коментар. А ми з вами вже завтра обов'язково побачимося у новому огляді карти бойових дій.